Олексій Кошель, голова Комітету виборців України і політичний експерт. Пане Олексію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку. Доброго ранку вам. Ну, давайте поговоримо про таку історичну подію для України. Соцмережі всі просто гудуть. Оці фотографії з режисером, з Оскаром. Так, вперше український режисер здобув Оскар. Фільм «20 днів у Маріуполі». Хочу вас запитати, пане Олексію, наступне. Як це може вплинути на, не знаю, на якісь там реакції від наших західних партнерів? Чи показали ми світу, що насправді відбувається і відбувалося в Маріуполі? Чи достукались ми в такий спосіб до їхніх сердець? Що ви скажете з цього приводу? Подія надзвичайно приємна, надзвичайно важлива, але сказати, що вона просто революційна – ні. Тобто впродовж останніх 2 років ми отримували і перемогу. Наша представниця отримала Нобелівську премію миру. Ми отримували перемогу на Євробаченні, зараз премія «Оскар». Якщо взяти, там, скажімо, літературних премій, от достатньо багато нагород. Достатньо багато. Це дозволяє нам тримати увагу в полі зору наших європейських, американських партнерів. Не забувати про Україну. Пам'ятати, що Україна – це не просто околиці Східної Європи, це велика країна, яка може отримувати Оскар, Нобель і багато інших важливих премій у світі. Тобто Україна виводиться на першій позиції від літератури до спорту. Це важливо, це надзвичайно важливо. Це переломно? Ні, в жодному разі. Тобто ми не повинні впадати в ейфорію, це лише для нас, от якщо мислити прагматично, черговий медіапривід для того, щоб про нас не забували. А риторика наша і порядок денний може бути лише один. Тому що багато хто з європейців вважає, що ви і премію отримаєте, ми вам морально допомагаємо, ми вам так допомагаємо. Ні. Допомога може мати лише зараз 3 ключових складових. Тому що є ризик втрати державності. 3 ключових складових – зброя, гроші, снаряди. Все. От ми потребуємо зараз лише цього. І тому дуже приємно, що зараз дискусія зводиться не із загальних формулювань про те, що ми вас підтримуємо, а дискусія зводиться до формату, чи може бути задіяна західна не лише техніка, але і армія в Україні, коли вже відкрито починають говорити, що представники, військовослужбовці країн НАТО вже перебувають в Україні. Тобто йдеться, очевидно, про дуже невелику кількість, про інструкторів, там, можливо, про саперів, можливо, там, певних консультантів. Але для нас це важливо, тому що це той фактор, який може дати нам певні гарантії. Певні гарантії, що в один момент країн НАТО може сказати, ми своїх людей не залишимо один на один із ворогом, ми дамо їм підтримку. Тобто для нас це зараз переломні моменти, тому «Оскар» – це дуже добре, це просто фантастично. Я радий за український кінематограф, я радий за те, що ми з найвищих мистецьких трибун, медійних трибун у світі можемо доносити свою позицію, але зараз ключове – це 3 пункти, про які я говорив. Давайте говорити про інші теми, які тривалий час обговорювали також в соцмережах. Це те, що пан Залужний їде послом у Лондон. Все-таки з вами ми не бачилися з вами на тижні, коли цю тему обговорювали масово українці. Як ви вважаєте, станом на зараз, чому це рішення вдале, скажімо так, для Зеленського? Чи можна його назвати таким? Ну, давайте виходити все-таки із інтересів держави, інтересів Зеленського, інтересів Залужного. Держава програла. Держава програла, тому що наші партнери, уряди країн світу, вони просто дивляться і не розуміють, ну, а як так можна в період жорсткої фази війни, можливо, попереду найжорсткіша фаза війни, і ви бойового генерала, який 10 років керував Збройними силами, ви його просто списуєте і відправляєте на політичне заслання. І європейці нам скажуть, ми розуміємо, що там в когось проблеми з рейтингами, Залужний заважає, але просто взяти і відправити бойового генерала, ну це просто неприпустимо. Залужний може бути корисний в Україні в будь-яких ролях, там, починаючи від радника позаштатного, символічного радника, там, РНБО, президента, будь-кого іншого, закінчуючи навіть керівником незалежного аналітичного центру, який буде займатися військовою проблематикою і щотижня передавати або щодня передавати папки із рекомендаціями на Банкову і в РНБО.
Ну, на жаль, так не сталося. Тобто держава у мінусі, в дуже великому мінусі. Ну, і я переконаний, що от оцінюватись призначення Залужного буде виключно в контексті політична розправа, політичні ігри, виборчі ігри, не більше. Чи отримали ми дипломата фахового? Ну, я глибоко сумніваюсь. Фахових дипломатів готують до цієї роботи. От на Заході є принцип, що до ротації дипломата залишається близько року, до ротації посла. І вже його спадкоємця починають готувати. Це мова, це традиції, це специфіка політичної системи. І те, що взяли і призначили от просто так, тому що нам зараз це вигідно чи невигідно, ну, це гра в мінус. Це гра в мінус. Друге. Чи виграв Володимир Зеленський? Так, можемо йому поаплодувати. Його команда справді виграла. Вони зараз усунули, як їм здається, що цікаво, як їм здається, вони усунули політичного конкурента. Угу. Але це, знаєте, така дивна перемога, коли під час війни люди думають про вибори, про рейтинги, про політичних конкурентів. Ну, від цього, м'яко кажучи, достатньо сумно. Але чи виграли вони? Я думаю, що тут може бути питання, до речі, і так, і ні. Тому що ніхто не може виключати, що пан Залужний може балотуватись на посаду президента України через півроку, через рік. Там швидше, пізніше, неважливо. Він зараз має один з найвищих рейтингових показників в історії незалежної України. Тобто він входить до тієї частини кількох політиків, які мають такі колосальні рейтинги, довіри, впізнаваності і президентські рейтинги. Тому природньо, що ці рейтинги не загубляться, з ними нічого не станеться. Так вони просядуть, так будуть з'являтися інші герої. Але такі показники підтримки, вони просто не перебуваються. Що отримав Залужний? Ну, от я думаю, що він зробив крок, як політик чи як майбутній політик, зробив цілком виправданий крок. Тобто, що його чекали в Україні? От я переконаний, що його чекали пакет політико-кримінальних справ. Ми вже отримали сигнали медіа, коли вказували, що шукали винного за здачу Півдня і знайшли саме генерала Залужного. Пізніше повідомили про повну перевірку Збройних сил за останні два роки. Ну, ми цілком розуміємо, що така перевірка могла б дати від маленьких до великих, красивих, медійних, піарних кримінальних справ. І тому, власне, його вибір на користь Британії – це спосіб просто зберегтись, уникнути цих справ. В Україні його чекало і справи, і полування брудом, і потужна політична кампанія для того, щоб збити його просто на старті. Тому, я думаю, для нього це не найгірший варіант. Держава програла. Як вважаєте, пане Олексію, якою буде риторика пана Залужного на новій посаді, враховуючи риторику Вадима Пристайка? Пам'ятаєте, він же ж висував певні там сумніви в доцільності тих чи інших заяв пана Зеленського, і вочевидь владі це не подобалось, ну, така критика. А яку риторику обере, цікаво, Валерій Залужний? Впродовж останніх днів я читав дуже багато дивних таких коментарів, що, мовляв, посада посла України в Великобританії відкриває широкі можливості спілкування з першими особами світу і інше. От я думаю, що ті люди, які коментують в такому контексті, мали б собі задати питання. А чи пам'ятаємо ми, скажімо, прізвище посла України у Китаї, в Індії, в Німеччині? От немає популярних послів. Тобто посол – це не та посада, яка дозволяє бути популярним, відомим для того, щоб його щоденна риторика могла нагадувати про нього в Україні. От більш-менш помітною є посол України в Сполучених Штатах. І лише тому, що ми її пам'ятаємо як колишнього успішного представника уряду в Україні. Фактично все. І помітною, звичайно, є посада посла України в Болгарії. Ну, після таких секс-скандалів, всього іншого, після того, коли нашу репутацію як держави просто взяли і брудом обмастили з голови до ніг, і до сьогодні не можемо гоукатись. Ну, це в мінусі, але все одно популярно. Тобто Залужний зможе там нагадувати про себе в соціальних мережах, зможе нагадувати про себе там, ну, от буде зустріч там з британським монархом, буде там інші. Але не більше.
не більше. Тому що от критеріїв для того, щоб оцінити роботу посла, ми маємо дуже мало. Тобто цей інструмент може використовувати МЗС, оцінювати роботу посла, а ми як громадяни, як суспільство, ми оцінювати не зможемо. Це поодинокі, можливо, заяви. Обов'язково заяви в контексті загальної політики президента, бачення роботи глави держави. Це, можливо, там окремі успіхи по постачанню зброї, техніки від Великобританії. Але дива від Залужного, від посла, ми не отримаємо, тому що цього просто не може бути. Але ми отримаємо інше. Якщо Залужний захоче стати політиком, я думаю, що перебування в Лондоні може піти йому також у плюс. Тому що зараз його українці переважно сприймають як військового. А тут вони будуть також сприймати як людину, яка вміє носити не лише військову форму, а також і смокінг. Спілкуватись на дипломатичному рівні, там, говорити гарною англійською. Це плюси для портрету політика. Але якщо, знову ж таки, Залужний захоче бути чи залишатись політиком. Ну, мені тоді цікаво, пане Олексію, як довго тоді буде зберігатися рейтинг Валерія Федоровича, так? Якщо, ну, я розумію, от зараз ви сказали його фото в смокінгу, так? Обов'язково воно приверне увагу, обов'язково ми згадаємо, будемо перепощувати. Ну, а що далі? Як довго взагалі може протриматися рейтинг, от такий високий рейтинг Залужного, скажімо так? Ну, от я нагадаю історію із прем'єрством Віктора Ющенка. Угу. Його відправили в відставку, це була весна 21-го року. Переміг на виборах наприкінці 24-го, фактично у 2004-му, а фактично у 2005-му роках. Тобто 3,5 роки рейтинг тримався. Нічого собі. Ну, щоправда, Віктор Ющенко працював в Україні, будував політичну партію, працював з медіа, давав медіаприводи, інше. Але зараз ситуація інша. В країні жорстка фаза війни. Тому з одного боку електоральні симпатії дуже швидко змінюються. От я пам'ятаю, що, ну, власне, за моєю внутрішньою інформацією, ну, Офіс президента більш-менш регулярно проводить соціологічні опитування. І у 2022 році вони тестували Олексія Арестовича. І Арестович там мав достатньо непогані показники. Ну, принаймні, там, здається, навіть до 10%. Тобто, розумієте, народ в період війни завжди шукає месію, який зможе або перемогти звіра, або забезпечити там швидку перемогу іншими механізмами, там дипломатичними кроками, будь-чого іншого. Або ж народ просто вірить у військових. І особливо зараз на фоні розчарування владою, ну, я це говорю з огляду на результати соцопитування, довіра до владних інституцій. От на фоні цього довіра до військових буде завжди надзвичайно великою. Ну і знову ж таки, все буде залежати від того, як будуть розгортатись бойові дії. Якщо, не дай Боже, в нас буде гра у мінус, тобто якщо ми будемо залишати населені пункти, то відповідно буде недовіра до... буде, добре, скажімо так, буде значно зростати довіра до старого військового командування. Тобто я думаю, що в Залужного є достатньо серйозний запас міцності і достатньо серйозний політичний термін часу, для того, щоб в разі, якщо він захоче бути політиком, можна було претендувати на найвищу посаду в державі. Я не бачу в цьому, ну, справді, запас міцності просто колосальний на сьогодні. Пане Олексій, давайте далі говорити про справи парламентські. Цього тижня в комітетах будуть розглядати правки до законопроекту про мобілізацію. Там є спірні питання. Досі немає рішення з того, що, ну, зокрема, Роман Костенко говорив з приводу того, що як буде, власне, відбуватися демобілізація військовослужбовців під час війни. Як вважаєте, наскільки народні депутати можуть застрягнути, як вони то вміють, в розгляді правок, і який остаточний варіант цього законопроекту українці можуть побачити? Ну, в плані цього законопроекту все дуже сумно. Тобто цей законопроект від часу його формування до розгляду вже пройшло 4 місяці. 4 місяці в умовах війни – це катастрофічно великий час. Оце приклад того, як не потрібно працювати. Ну, мені скажуть, так, складний законопроект, так, засипали правками. Ну, перепрошую, але 4 місяці часу – це надзвичайно багато. Крім того, що за 4 місяці ми не отримали відповіді на ключові питання.
будуть чи не будуть електронні повістки, ну від цього залежить ефективність механізму мобілізації. І наскільки залишаться касти недоторканих, тобто тих людей, які можуть під будь-якими приводами ухилятись від служби. Це серйозні речі, відповіді немає. Тому, з одного боку, є оптимістична заява пана Арахамія, що наступного тижня почнемо роботу в сесійній залі. З іншого боку, перепрошую, я буквально кілька днів тому чув заяву від однієї з представниць комітету, які розглядають ці правки, комітету нацбезпеки, оборони і розвідки, яка говорила про те, що до розгляду правок ще не приступили навіть. 4 тисячі – це немало. Там нехай 80% – це так зване законодавче сміття. От правки заради нагадування про себе, такого голого піару. Але все одно кількість велика. Тому чи розглянуть до наступного тижня, я, наприклад, сумніваюся. Ну, можуть поверхнево розглянути, але все одно сумніви є достатньо серйозні. Далі все буде залежати від того, як складуться дебати в парламенті. Тобто, на моє переконання, виносити законопроект, який не вирішує багато принципових речей, ну, це просто шлях в нікуди. Ну, перепрошую, я розумію, що зараз пішла така, знаєте, гра в доброго царя. От влада хороша, і там ми не будемо переглядати третю групу інвалідності. Перепрошую, давайте переглянемо всіх силовиків, які отримали третю групу. Давайте переглянемо, хто з 2014 року отримав третю групу МВС, СБУ, прокуратура, інші категорії, які отримують зараз підвищені пенсії через групу інвалідності. Ну, запитайте будь-якого правоохоронця. Він чітко скаже, що в їхньому середовищі діяла ціла схема. 10 років діяла схема, що хабар за оформлення третьої групи інвалідності, він відбувається там за півроку, 9 місяців через підвищену пенсію. Тобто реально десятки тисяч людей обкрадають державу. Це люди, які мають досвід володіння зброєю. І це люди, які мали б сьогодні працювати на фронті. Тобто, а зараз ці ігри про те, що ні, ми не будемо нікого переглядати. Третя група недоторкана. Ні, вибачте, ну є запит на справедливість. Є запит, ну, власне, на нормальний розум. Вмикаємо сіру речовину, починаємо думати. І тому, якщо частина парламенту займе позицію, що цей законопроект недосконалий, цей законопроект принципово не змінить темпи мобілізації, якість мобілізації, якість людей, яких мобілізовують, то я думаю, що в березні навряд чи ми отримаємо. Угу, почули. Давайте говорити далі про... Цікавить мене тема оця із терактами на Росії. Чому? Бо хтось щойно в телеграм-каналі написав про те, так, а де ж обіцяні теракти? Теракти маю на увазі на території Росії, це те, що повідомляла розвідка західна, маю на увазі. Що це за інформація і чи можуть вони дійсно відбутися, ці теракти, як ви вважаєте? Ви знаєте, я сам собі задаю це питання. Ми б хотіли бачити їх яскраві, великі, на Красній площі. От все достатньо масштабно. Це якщо говорити такою людською логікою. Але інформація про та чи інша інформація, яка оприлюднюється західними спецслужбами чи розвідкою, вона не завжди має на увазі просто там попередити громадян. Можливо, це попередження самих терактів. Ну, от, скажімо, розвідки країн світу за півроку до початку масштабного вторгнення, вони говорили про те, що буде війна не лише тому, щоб достукатись до української влади. Для цього є інші механізми, тобто є візити, літак, аеропорт, зустрічі повідомити. Вони цією інформацією також намагались попередити, можливо, війну, відтягнути війну. Можливо, ці сигнали давались Путіну для того, що ми знаємо ваші плани, ми готові протидіяти тією чи іншою мірою, ми попереджаємо українську сторону. Можливо, також і для цього. Тому відсутність терактів – це також може бути результат роботи західних спецслужб. Але не будемо забігати наперед. Голосування в Росії починається у п'ятницю, от цього разу у них буде 3 дні голосування, 15, 16, 17 березня. І не виключаємо, що терористична загроза може бути серйозною в найближчі кілька днів. Тобто я не маю доступу до інформації спецслужб і розвідки, я використовую виключно політичну логіку. І відповідно до політичної логіки, до логіки виборчої кампанії в Росії, їм зараз потрібні теракти.
От, по-перше, не забуваємо, що теракт як елемент виборчої кампанії завжди використовувався Путіним. Оця нелюдина прийшла до влади саме через Каширське шосе. Там була серія терактів, один з них на Каширському шосе, після якого навіть, ну, коли були підірвані під'їзди будинків, загинули сотні людей. І після цього представник, політичний представник групи КГБ ФСБ мав можливість пробратися до влади, власне, що було зроблено 31 грудня 1999 року. Тільки для того, щоб посилити позиції свого представника Путіна, вони пішли через теракти. І після цього Путін почав як на дріжджах рости як політик. Після цього пішли мочити сортири, там польоти за штурмилами авіації. І на фоні вже такого дуже слабенького Єльцина, я маю на увазі у фізичному плані, вони отримали молодого енергійного президента. Тому теракт в Росії – це частина виборчої кампанії. І зараз, як ніколи, Росія потребує от саме от таких вибухів, терористичних загроз. Чому? Тому що в них є насправді проблема із частиною електорату, який підтримує м'які антивоєнні тези. Ну, тобто Кремль реально налякався, коли побачив, що за цим політиком, представником Кремля, політиком третього ешелону, третьої категорії, я маю на увазі Надєждіна, коли почали збирати черги по 300-400 людей тільки для того, щоб проголосувати, щоб поставити підпис за нього. Кремль реально налякався, тому що сумарний електорат, який міг би підтримати м'яку антивоєнну, дозволену Кремлем риторикою, це до 15, можливо, навіть до 20%. Це базуючись на об'єктивних джерелах, це результати соціології, проведені українськими соціологами через телефонний зв'язок, опитування громадян Росії. Тобто ми маємо достовірні джерела. Кремль реально налякався. Зараз для того, щоб приглушити будь-які можливі там антивоєнні виступи, плюс пам'ятаючи проблеми, пов'язані з бунтом Пригожином, які вже почали називати революцією, коли тисячі громадян вийшли приносити вагнерівцям водичку і бутерброди, це була водичка бутерброда проти Кремля. Тому от наявність протестного потенціалу росіяни розуміють. Можливо, теракти готували з іншою метою, скажімо, з метою підготовки масової мобілізації. Можливо, третій, четвертий показник. Але, ключове, аналізуючи хід виборчої кампанії в Росії і аналізуючи ключові політичні проблеми, є підстави говорити про те, що теракт – це реальність. Угу. Тобто цей тиждень, чи правильно я вас зрозуміла, якщо ви говорите, що до п'ятниці починаються вибори, то в ці дні, так, ось сьогодні, завтра, післязавтра, таки це може статися. Ви не списуєте цю історію. Абсолютно. Три дні, я думаю, що загроза достатньо серйозна, і тому західні спецслужби зробили свою роботу. Ну і, до речі, не зробили роботу західні журналісти, західні експерти, коли аналізували хід виборчої кампанії в Росії. Можливо, на фоні війни це не цікаво і не важливо, але для нас важливо ключові болючі точки для російського президента, для російської влади. І для нас важливо механізм прийняття рішень. Хто приймає рішення, хто впливає. Ну, як ми бачимо, от я вважаю, що там дуже часто рішення приймаються в емоційному форматі одноосібно. Залучення, можливо, Кириєнко-Патрушев. Оце трикутник прийняття рішень. Для нас це важливо знати, розуміти, тому що військові рішення, вони часто приймаються, виходячи саме з таких механізмів. Угу. А як ви вважаєте, на ці дні, на там тимчасово, приміром, окупованих територіях, там, мабуть, будуть все ж таки якось схиляти українців до того, щоб вони голосували за Путіна? Ну, з того, що я бачила, що там наче дуже активно моніторять останніми днями соцмережі, ловлять там незгодних і тих, хто не хоче голосувати і не буде. Ну, це ж теж терор, так? Так, це звичайний терор, але я не думаю, що там будуть зганяти на дільниці 90%. Там, якщо половину зженуть, це буде просто великий успіх. І зженуть саме в форматі страху. Але оцим заганянням на виборчі дільниці Росія вирішує для себе кілька завдань. Тому що в них є проблеми з паспортизацією, в них є проблеми з переходом на російський рубль, в них є колосальна проблема, пов'язана з лояльністю. І навіть в Криму майже кожного дня, наголошую, відкривають адмінпровадження за фактами висміювання російської влади і російських військових.
Це достатньо серйозно. Крим, який перебуває в окупації 10 років, кожного дня нове провадження. Це багато. Тому проблеми в них є немаленькі. Але зараз нам важливо інше. Нам важливо використовувати весь фактаж для того, щоб вимагати від світу невизнання в цілому виборів російського президента. Оце надзвичайно важливо. І тут зараз дуже важливо, щоб український МЗС загалом не загубився, і нам не потрібна отака риторика з понеділка, нам потрібно вже зараз, найближчі дні, до дня голосування. Чому? Тому що представники країн Великої Сімки вже заявили, що ми не будемо визнавати вибори на окупованих територіях. Ну, перепрошую, до загального рахунку голосів за Путіна будуть враховуватись ці голоси чи не будуть? Як це так, частину визнавати чи не визнавати? Нам потрібна надзвичайно чітка позиція. Це не визнання виборів в цілому. Це послабить статус Путіна. Це посилить от певним чином переговорні позиції, будь-які переговорні позиції. І фактично переведе Путіна на рівень Лукашенка, самопроголошеного президента. От я нагадаю, що Лукашенка навіть офіційно президентом не визнали в Литві, а визнали Тихановську. І тобто з Тихановською зараз рахується, тому що вона представляє уряд в екзилі, вона формує кабінет міністрів. Той, до речі, той кабінет міністрів навіть працює, я зустрічався з окремо його представниками. Вони справді виконують доручення, займаються певною роботою і інше. І нам дуже важливо, щоб зараз Україна вимагала від наших західних союзників невизнання виборів в цілому, щоб перевести Путіна в категорію самопроголошених президентів. Це послабить позиції і для Південної Америки, і для глобального півдня. Позиції його будуть послаблені. Це важливо. І, до речі, якщо місяць тому це здавалось категорії фантастики, то зараз, після зміни риторики в Європі, після позиції Макрона, повторення цієї позиції Польщею, Литвою, дискусії в Європі, я думаю, що серед частини країн, от саме такий крок про повне невизнання виборів, от я думаю, що така позиція могла бути підтверджена. А нам не потрібно зараз спати, потрібно вимагати цієї позиції, і найближчі кілька днів будуть важливими. Ну, мені насправді щось мало віриться, що буде така реакція західного. Ну, подивимось, не знаємо, всяке може бути. Я вам дякую за ваші думки, які ви озвучили в ефірі. Олексій Кошель був з нами на зв'язку, голова Комітету виборців України і політичний експерт.